Переважна більшість порушень це пов'язані з агітаційними матеріалами, розміщення агітаційних матеріалів, наприклад, без вихідних даних, тобто не вказано, хто замовник, хто виготовив, який тираж, особа відповідальна за друк, розміщення не встановлених місцях. На законі заборонено розміщувати на органах державної влади, місцевого самоврядування, на пам'ятках архітектури, місцях, що перешкоджають дорожньому руху, або ті, які порушують правила благоустрою. Ну, наприклад, те, що порушення фіксувалися в Хмельницькій області, це розміщення на балконах житлових будинків, оскільки згідно правил благоустрою це зовнішні фасади будівель. Там потрібно погодження місцевого самоврядування, відповідно, поліції складалися протоколи про адміністративні порушення.